нічого не допомагає, тому я змирився з цим. Залежність є, вона інша. Чуєш якусь тривогу, щось не так, як має бути. Ночі снілось, навіть, що я курю, і я прям так просипався, думав, як же, я же бросив курити. Знайомтесь, Віталій, Сергій та Юрій. У кожного з них свій досвід курця. Віталій палить вже більше 10 років. Звісно, я намагався кинути палити декілька разів. Перепробував всі методи, але мені нічого не допомагає. Палити почав, тому що це заспокоює нерви. Хлопець гадає, що кинути палити йому навряд чи вдасться. Звісно, я неодноразово намагався кинути палити, перепробував всі методи від мотивуючих книг, пластирів до електронних сигарет, але нічого не допомагає, тому я змирився з цим і, напевно, не зможу кинути палити. Всі його спроби позбутися цієї шкідливої звички були марними. Максимум 3-4 дні, потім я починав палити ще більше. Сергій теж називає себе активним курцем. 13 років. Все було круто, стильно, модно тоді. Здавалося, що ти більш дорослий з сигаретою в руках. Кинути палити з кожним роком було все важче. Моя історія з палінням тривала до 23 років. Тобто прокурив я 10 років і досі мені дуже важко відмовитися від сигарети. Та нещодавно хлопець перейшов на електронні сигарети – вейп та вважає це альтернативою звичайним цигаркам. Звичайні сигарети дуже сильно відрізняються від електронних. Тут використовується рідина на базі гліцерину, пропіленгліколю та нікотину. Плюс смакові добавки. Сергій розповідає, що за один раз міг викурити одразу декілька цигарок. А зараз все не так. З електронною сигаретою можеш курити весь день, не відчуваєш нічого. Просто не хочеться курити звичайні сигарети. Найскладніше кинути палити психологічно. Кинути палити сигарети без замінників типу електронних сигарет чи пластирів нікотинових, тому подібно, дуже важко, тому що ти звик щось робити. Ти виходиш, чекаєш маршрутку на дорозі і ти не можеш просто стояти, тобі треба щось робити. Я збираюся повністю відмовитися від куріння навіть електронних сигарет. Це зараз мені лише допомагає не курити звичайні сигарети. А от Юрій переконаний, що розпрощатися з палінням зовсім не складно. Головне – бажання, а замінники тут ні до чого. Я курив десь 15 років, неодноразово намагався бросити. Хтось советував пластирі, хтось советував, можливо, пойти к екстрасенсу, щоб закодировали, або ще комусь. Але я якось вибрав для себе, опять же, по совету знакомих, вибрав для себе книгу Алана Кара «Легкий спосіб бросити курити». Тепер чоловік навіть не згадує про цигарки. Залог моєго успіху в тому, що я бросив курити, мабуть, скоріше всього, це бажання бросити курити. Я для себе вирішив, що я бросаю курити в якийсь момент. І в будь-якому випадку я для себе сказав, поможе мені книга чи ні, але я все одно брошу курити. Скоріше всього, вона більше допомогла в психологічному якомусь плані. Отож, як правильно кидати палити? Та наскільки шкідливі аналоги звичайних сигарет? Запитаємо у експерта. Експерт вже в нашій ранковій студії. Зараз будемо коментувати всі ці моменти, що ми побачили в сюжеті, і чекаємо на фахові поради, як все ж таки кинути палити. Далі розмова із ранковим гостем. Микола Бережник, заступник головного лікаря з медичної частини Миколаївського обласного наркологічного диспансеру, вважає, що професія нарколога є актуальною і потрібною на даному етапі розвитку суспільства. Доброго ранку. Доброго. Дякую, що долучаєтесь до нашого ранкового ефіру. Вперше запитання в мене до вас, ви палите чи ні? Ні, я кинув палити ще років 15-20 тому. Тобто ви палили, так. Ви кинули, вам вдалося це зробити. Зараз чекаємо від вас порад, як це робити тим, хто палить, хто курить. Ми бачили героїв, да? Один перейшов на електронні замінники, хтось прочитав книгу, а хтось переконаний, що взагалі кинути палити неможливо. Так можливо чи ні? Давайте поговоримо. У нас в житті все можливо, і кинути палити в тому числі. Є якась кількість громадян, яким дано
кинути палити лише бажаючи цього. Ну, вважається, що це кількість громадян десь складає біля 10% населення. Десяти відсотків населення, які за своїм бажанням можуть кинути палити, не використовуючи будь-які ліки та інші там допоміжні. Це якісь надзвичайні люди? Ні, наверное, мать природа так дала, що є люди, у яких є така способність. Так. Ну, наверное, я туди відношусь, к тому же количеству населення, потому что я бросил курить, не прибігає ніяких применення будь-яких медикаментів или. От ви просто вирішили одного дня, що ви не будете палити і не палили, і не тягнули. І не палив, і не тягне, і не тягнули, і не тягне. Добре, давайте далі. Друга частина населення, звісно, більша частина, да, для того, щоб бросити потребляти сигарети, табак, потрібна допомога. Кто-то прибегает действительно к литературе, кто-то прибегает к пластырям, кто-то прибегает к лекарствам, таблеткам, да? Кто-то начинает ходить там, заниматься активно спортом, там, йогой и все остальное, да? Тем самым как бы себя стимулировать, что нужно бросить, ради чего-то я это делаю. Поэтому есть разные варианты, их действительно много. Единственное, что вот и в сюжете было, что есть люди, которые считают, что они никогда не бросят. Этого надо уникать, и надо понимать, что есть люди, которые бросили курить, но не с первого раза. Да, с первого да, не получилось, да, с, со второго раза не получилось, с третьего раза не получилось. Есть, которые по 10 раз пробовали, но в конце концов бросили. Главное в этом деле хотеть, и очень хотеть, особенно если есть какая-то ідея, да, от да, для чого-то. Ну, я, звичайно, не експерт, але все ж таки, от, з ким спілкувалися, кажуть, що ідея то вона є, а залежність, от ти зриваєшся, приходиш до, і береш цю сигарету і палиш її. Це ж в організмі ж якісь моменти? Ні, ну, організм, то, звісно, само по собі, це ж сигарети, все-таки, потребління табака, це ж, може, не потребління божі роси, да, там є багато різних і вредних речей, в тому числі, є нікотин, який є, по суті, своїм наркотиком, который вызывает зависимость. Ось, так, да. Як же ж його стриматися в такому випадку? В этом случае нужно методы лечения, ну, их несколько, там множество, есть частные врачи, которые этим занимаются, там, к наркологам обращаются. Просто в этом случае нужен индивидуальный подход. То есть для каждого человека подходит что-то свое. Вот кто-то пробовал пластырь, ему не помогло. Он решил, что больше ему ничего не помогает. Он не попробовал, допустим, другие способы, да, там, начиная от гипноза, заканчивая, допустим, употреблением. Ну, многим, допустим, помогает употребление семечек, да, употребление конфет. Полускать, а це дійсно працює? Чи це психологія? Ні, це психологія. Естественно, да. Ну, у нас же ж... Есть такое мнение, что все болезни от нервов, да, поэтому нужно понимать, что самое главное – это твой настрой, а второе, если с первого раза не получилось, не надо бросать руки, нужно искать разные моменты, разные варианты, и все-таки к концу концов, даже через год, через два, через три, через пять, это бросают. Можно, незалежно от того, скільки років ти пропалив. Так. Один из наших героев сюжеті каже, что він перейшов на електронні сигарети. Давайте поговоримо про шкоду, про шкідливість таких замінників, тому що все частіше на вулицях можна бачити людей із такими, я їх називаю, парилками в руках, купа диму, прокоментуйте. Це дійсно працює і про шкідливість цього моменту. Ну, так називаємо вайпи, да? Це такий новий тренд, який активно употребляється в течение останніх років 5. Сказать окончательные варианты его вреда невозможно, потому что короткий промежуток времени. Я вам, например, такой скажу интересную вещь, что еще лет 50 назад, когда не было точно, что употребление сигарет вызывает кучу заболеваний, в рекламных сигарет даже участвовали медработники, которые говорили, что, допустим, сигареты определенной марки вообще безвредны. Там реклама, треба да, знайти, да, подивитись. Да. Поэтому пока нету точной связи, насколько они вредны или нет, но мы, допустим, по логике вещей можем определить. Да, туда входит никотин. То есть, никотин там есть. Да, то есть действие никотина само по себе есть. Да? Если там, допустим, может быть не такое количество смолы и все остальное, то, допустим, сам никотин тоже сам по себе абсолютно влияет. Начиная от того, что вызывает зависимость, а заканчивая тем, что никотин суживает сосуды, что приводит к атрофии сосудов, инфарктам, и атеросклерозам и так далее. Да? Мы видим, что кожа курца отличается от кожи не курца. Да? То есть это все варианты действия никотина. Кроме того,
те продукты, которые добавляются, они разогреваются до определенной высокой температуры. И человек, когда их употребляет, действие, допустим, того же глицерина при температуре там, 300-500 градусов, наверное, тоже не совсем приятно для организма. Ну и третье, почему-то все забывают об этом, промежуток времени. Вы когда, ну, человек, когда курит сигарету, это 5-10 минут. Этот табак он употребляет до 10 минут. Если он употребляет электронную сигарету, это и 20, и 30 минут они идут. Такой электронный вариант кальяна, да, идут, да, несут с собой и так далее. Промежуток времени больше, употребление никотина, естественно, увеличится просто из-за промежутка времени, зависимость становится сильнее. Наркотика больше, больше зависимость, ничего тут такого сверхъестественного нет. Поэтому как вариант бросить, это нет. Тобто це не замінник, а це просто ще один вид залежності. Да, это вид зависимости, просто человек считает, что он чище, поэтому меньше вредит, это лучше для организма, с этой целью переходит. Но абсолютно выйти из электронной сигареты, я думаю, будет даже тяжелее, чем просто с обыкновенной, потому что количество никотина, которое вы употребляете, оно значительно больше. Тобто якщо поставити їх на ваги зі звичайними сигарками, різниці немає. І там, і ну, там. По зависимости однозначно там нету, я думаю, что электронные сигареты даже больше будут вызывать зависимость из-за большого количества наркотика. Да. А вот по другим таким вредным веществам, ну, там должны пройти какие-то определенные промежутки времени, чтобы была видна зависимость, все-таки действуют они или не действуют. То есть вы не рекомендуете, если хотите кинуть и палить звичайні сигарки, переходить на электронные? Нет, я, конечно, это мы еще не... поглибимо еще больше свои проблемы. От, зокрема, оцей герой, якого я снимала в сюжете, поки ми відзнімали, це одна за одною він оце курив оцю ну, вейп цей, ну це просто жахливо було. Електронну люльку. Так, електронна люлька, і я розумію, що звичайні сигарки він би так не курив би часто. Він, ну, знаєте, одна за одною, це жахливо. Добре, книги, зрозуміло, електронні сигарки, зрозуміло, пластирі. Чи дієві вони, чи допомагають? Є определенна частина населення, яким допомагають. Пластири, як вони діють? Вони діють, це, скажімо так, аналог нікотина, який попадає в організм другим путем і діє на ті ж самі рецептори, тим самим блокує, або, скажімо так, знижує тягу к употреблению табака, тому що как бы, нікотин вже попав туди, куди хотів. Сказати, що це... Пластырь наделает, все прошло, нет, это все равно без хотения, без желания, без силы воли, без понимания того, что все равно желание будет оставаться, оно будет меньше, оно будет больше, оно будет оставаться. Сам по себе пластырь, конечно, не панацея. Так, тобто, ну ви теж не можете його рекомендувати, ні, так? Чи як перехідний такий етап? Ні, пластир, как би, і врачі рекомендують, і не тільки пластир, допустим, і таблетки, які теж содержать, да, нікотин, рекомендують. Но рекомендують як допоміжний захід під час того, що людина бажає кинути палити. Так, і ще наостанок, пасивне куріння, прокоментуйте це. Це дійсно так і є, що ті саме кількість 300 штук кілоатомішок потрапляє в організм, якщо ми є пасивними курцями. Так. Это все так, потому что мы дышим тем же дымом, который вдыхает в себя курильщик. Зачастую мы даже больше дышим, потому что курильщик, особенно если мы в компании, да, то есть мы употребляем дым всех тех людей, которые курят рядом с нами, да. Количество больше, и иногда действительно пассивное курение приводит к большим последствиям, чем курение активное. Це жах. І наостанок, буквально дуже коротко, конкретні дієві поради для всіх тих, хто хоче кинути палити. Зі свого досвіду як людини і як лікаря, будь ласка. Перше, це дуже велике бажання. Третє, друге, це поставити мету і визначити час, коли ти, до якого часу ти повинен кинути палити. Третє, це якщо не з першого разу так не вийшло, не кидати, не пускати руки і старатися це повторяти, повторяти, поки не достигнута ціль. Так, ну ви казали, що має бути мета, я думаю, що тут найголовніша мета – це бути здоровим, да, і продовжити своє життя. Це так, да, але у нас, допустим, є люди, які, особливо жінки, вони обосновують, що не хочуть бросити курити, щоб бояться поправитися. Це безглуздо? Ну, во-первых, это как бы и безглуздо, а во-вторых, это какой-то такой способ уйти от решения данной проблемы. 100%. Так, я вам щиро дякую. Дякую за ваші лаконічні відповіді. Микола Бережник, заступник головного лікаря з медичної частини Миколаївського обласного наркологічного диспансеру, був у нас в гостях. Не паліть!